Вітання! Це Бігус.Інфо, я Денис, а це Толік. Раніше Толік працював у нас на роботі мрії. Він цілими днями сидів в інстаграмі, в інших соцмережах і по фото відбитка черепахи на піску міг сказати, що це за пляж і в якому саме п'ятизірковому готелі на Мальдівах відпочиває чиновник, що запостив цю фотку. Інстаграм Шерлоком був коротше. Але Толік так багато дивився клятих соцмереж, що скис, здався, відринув мирське, вдягнув рясу і тепер проповідує канадійцям на телебаченні Торонто слово щурове. І от Толіку тепер легко, він нині блаженний. А ми, чорт забирай, сумували за інстаграмними розслідуваннями. І ви сумували, а різні чиновники не сумували, і інстаграми в них стали геть нелякані. Тож прийшов Вадим і відкрив інстаграм. І сподіваюсь, вам сподобається. І якщо так, не забудьте залишити комент, скинути нам посилання на різні соцмережі різних політиків, чиновників, їхніх родичів, дітей, коханок, ну і кого там ще знаєте. А ще підпишіться на наш канал і навіть можете закинути нам трохи донейту. Бо слідкувати за оцим всім – та ще робота. Привіт, я Вадим, і я вивчаю соцмережі політиків і чиновників. Те, що ніби не приховане, але точно опубліковане не для ваших очей. Сьогодні буде про життя «Слуг народу», депутатів президентської фракції і одного перебіжчика від «Слуг». А ще про одного колишнього СБУшника, якого ми вже колись зробили відомим. Лакшері нерухомість, готелі по 30-50 тисяч за добу, колекції дорогих автівок. Коротше, все те, що необхідно шукати не в деклараціях, а у сторіс. До речі, а ви поки підпишіться на інстаграм Бігус.Інфо. Там, звісно, немає люксових автівок, а от веселі історії від команди є. Лінк під відео. Увага! Увага! У відео присутні кадри з соцмереж фігурантів, на яких слухають російський гівнореп. Приберіть від екранів дітей та домашніх тварин, якщо ви їх любите, і бережіть вуха. Почну із СБУ. Віталій Герсак. У 2020 році головний СБУшник Миколаївщини. Тоді ж став героєм нашого розслідування. Ми знайшли дорогущі квартири у столичному ЖК «Французький квартал 2», землю під Києвом, бізнес з кримінальним шлейфом та солідний автопарк. Його зірка тюнінгована на максималках Toyota Tundra, декорована російськими гелікоптерами та ініціалами Герсака. В неї навіть власний інстаграм був. Ми випустили розслідування, і Герсака звільнили з СБУ. Ну, принаймні нам так сказали. І тут би я попросив вас підтримати нашу команду, бо звільнили його точно після нашого сюжету. Якщо ви цінуєте нашу роботу, долучайтеся за лінком або на Патреоні. От тільки цього разу сказати, що життя його після нашого сюжету погіршилося, доволі важко. Давайте подивимося, як він там зараз. Дивимось інстаграм та тікток сина Герсака. Ну що, вже можна вітати родину із квартирним підвищенням. З дорогущого французького кварталу, який ми бачили у 20-му, до ще дорожчого ЖК преміум-класу Новопечерські Липки. Герсака звільнили, і вже влітку 21-го його дружина купила 2 квартири у Липках. Трикімнатні, 200 квадратів, тягнуть на мінімум 650 тисяч доларів без ремонту. Чекайте, це ще не все. Під квартирами у Герсаків з'явилося 6 місць на паркінгу. Ага, під їх автопарк вже окремий автосалон потрібен. А коштують машиномісця як ще одна квартира, десь 220 тисяч доларів. І щоб далеко не ходити, для салону краси Юлії Герсак купили тут же, в Новопечерських Липках, ще 140 квадратів. За актуальними цінами, а вони росли, поки ми писали цей текст, це ще десь 650 тисяч баксів. І це все не на виплати по безробіттю придбано. Салон вже має сторінку в інстаграмі. І судячи з рендерів, ремонт там теж буде в стилі дорого-багато. Підлога вкрита мармуровими плитами, меблі та сантехніка з позолотою. Ну, якщо є $1,5 мільйона на нову нерухомість, то там і на діаманти в стелю, мабуть, не збирають. І не забувайте, я зараз не про арабського шейха розповідаю, а про родину українського правоохоронця, який лише трохи більше року ніби без посади. Еталонний комплект. СБУшник, дружина власниця салону краси, син... А от уявіть зараз якийсь найгірший стереотип про мажорів. Герсак-молодший до лютого був неповнолітнім, що не заважало йому кататися за кермом вже не перший рік. Це незаконно, але чхав він на закон, і правила, судячи з цієї публікації, почав вивчати тільки зараз. Аго, поліція, може хоча б по той смішний штраф батькам випишіть? Герсак не обідніє.
Молодшому Герсаку тільки днями виповнилось 18. Купил себе новую тачку на 8 марта. Эй, девчонки, как вам сложно с нами, мудаками? Мазлтов. Але він вже давно гасає на BMW X6M. Коштує десь 150 тисяч баксів. Авто офіційно належить мамі. Ще частіше молодший їздить за кермом татової Toyota Camry. І ні, йому не просто дають покататися. Ось це персоналізована рамка номера з його інстаграмним нікнеймом. Ті, хто пам'ятає сюжет про тундру, зараз думають, а що вона там, де вона, стільки кічового тюнінгу, а все нормально. Тундра у хаті. На ній 17-річний трейдер-інвестор, так він називає себе в інсті, теж їздить. Зверніть увагу як. З особливим мажорством. Мало того, що йому на цьому відео ще немає 18, і за кермо в принципі не можна, так тут ще й стробоскопи і сирени. За законом спецсигнали тут для оперативників, держохорони чи поліції. Але родина колишнього СБУшника чхала на закони. І поки він був в СБУ, і коли його звідти ніби випхали. А що у нас там за таке передбачено? Штраф 8,5 тисяч гривень і 3,5 тисячі за їзду без прав. Ну, можна залишити джуніора без кепки. До речі, напишіть у коментарі, навіщо на тундрі оті російські гелікоптери. Автору найкращої відповіді ми подаруємо футболку з нашого магазину мерчу. Буде ще один сюрприз, але про нього трохи згодом. Це ще не весь автопарк. У сторіс молодший їздить на Volkswagen Touareg 3-го покоління. Ціна на такі 55-70 тисяч баксів. А ще за кермом геліка, Мерседесу S-класу останнього покоління та Lamborghini Huracan Evo Spider. Такий коштує близько 300 тисяч доларів новий. Кількість таких суперкарів в Україні можна злічити на пальцях однієї руки. Не знаємо, чи він саме Герсаків, чи малому просто дали покататися, але катався на ньому джуніор не за хлібом, бо ось він в Одесі, а ось вже він у Києві. Давайте буквально на секунду відволічемось від крутих понтових тюнінгованих тачок в сюжеті і поговоримо про звичайні авто. Оце мій Tucson 2006, здається, року. І що ми маємо знати про це дитя корейського автопрому луцької, зауважу, збірки. Тріщина на склі – це рочків 7 тому я в'їхав в таксиста, який розвертався вночі через подвійну суцільну. Тоді добряче все побило, все замінило, але скло я вже не чіпав. Оцей Франкенштейн – це я не помітив стовпчик під снігом. Оцей відламаний бампер – це вже фура в'їхала в мене. Ця тріщина і ця вм'ятина – це на парковій хтось дуже погано гальмував і в мене влетів на світлофорі. Це вже не пам'ятаю звідки. А оця подряпинка – це в мене теж не дуже вдале паркування. Отож, які висновки ми можемо зробити з цієї цінної інформації? Ну, по-перше, автомобіліст я так собі. Але це і не дивно, я більше по мотоциклах. А по-друге, я живе втілення того, що ви і решта людей на дорозі мають бути застраховані. А найпростіший спосіб придбати страховку для вашого автомобілю – це Hotline Finance. Зробити можна просто з машини, але, звісно, до того, як ви її покоцаєте. Порівняли пропозиції від різних страхових компаній, обрали те, що вам підходить, ввели дані картки і все, страховка у вас в телефоні. З нашим промокодом знижка 10%, посилання під відео. Окрім цього, син Герсака, судячи з фото та відео, товаришував з Максимом Орєховим. Це блогер, який має канал у Телеграмі, де розповідає, що і коли треба купувати на біржі. Канал зараз маркується як шахрайський, а у мережі можна знайти купу негативних відгуків про його діяльність. Ну а що? Батько під час служби у СБУ обіймався з кримінальними авторитетами. То чому б сину не піарити з камерів? З довгим переліком нового майна родини закінчили. А що там сам Герсак? По-перше, після звільнення він буквально впродовж 1 місяця став власником та співвласником кількох фірм. Бізнесмен, коротше. Фірми займаються будівництвом, охоронними послугами та вантажним транспортом. А по-друге, Герсак став, і от зараз не смійтеся, благодійником. Тут маємо подякувати вам, наші глядачі, що не забувайте минулі матеріали і відписуйте у коментарях під ними цікаві апдейти. Про благодійність Герсака ми дізналися завдяки ось цьому коменту. Екс-СБУшник заснував фонд імені себе і тепер годує безкоштовними обідами та роздає продуктові набори у рідному Гайсені. Так, чого доброго, ще й на вибори піде. І щоб Гайсен раптом не надумав ставити галочку «за», покажіть їм це відео. Про шалені і необґрунтовані статки родини колишнього СБУшника. Про сина, що їздить за кермом без прав і зі спецсигналами.
і про кримінальне оточення колишнього правоохоронця. Благодійними заходами у Герсака займається, приміром, Юрій Іполітов. У 2011-му судимий за десяток кримінальних епізодів. Тут і побиття людини з віджимом мобільника, торгівля краденим, пограбування кількох будинків у масках з жіночих панчох та застосуванням погроз і фізичного насилля. Іполітов за матеріалами справи приставляв ніж до горла однієї зі своїх жертв, а також поранив їй руку, а іншій він погрожував вбивством – молотком. І так, можна подумати, що людина відсиділа своє і змінилася, але достатньо глянути його статус у ВК, а там арестантський уклад єдин. Коротше, топовий керівник ГОшки як з правоохоронця за свої гроші. Звільнення з СБУ явно на Герсаку позитивно відбилося. Може нарешті людину відкрито бути собою. Ну і видимі активи родини зросли. З 800 тисяч доларів, які ми нараховували у 2020 році, аж до 2 мільйонів зараз. Президентські депутати. Вже лютий, попри кризу і напругу, вони все ще не почали нормальну роботу. А відпочивали так, ніби збиралися пахати. Нардеп зі слуг Юрій Арістов. Перед Новим роком він з родиною відпочивав на Занзібарі. Дружина дбайливо проставила на фото геотех. Огортаємо публікації та ідентифікуємо готель. На цій панорамі видно басейн, частину його стін прозорі, поруч споруда з арками. Такий же басейн та ідентичну будівлю знаходимо у 5-зірковому готелі The Residence Занзібар на півдні острова. Готель – це 32 гектари тропічних садів, піщаний пляж вздовж берега затоки Минай Індійського океану, вілли, спа та фітнес-центр, а ще снорклінг і велопрогулянка. Мінімальна вартість проживання на віллі, розрахованій на 2 дорослих та дітей – 30 тисяч гривень за ніч. Не знаю точно, скільки родина нардепа лишалась там, та, схоже, днів 5. А потім Арістови переїжджають на нове місце, теж на Занзібарі. Визначити новий готель нам знов допомагає басейн. Знаходимо схожий на фотографіях. 5-зірковий Тулія Занзібар Unique Beach Resort. Впевнитись у тому, що це саме він, можна по ідентичній кладці цегли, формі басейну, решіткам та розташуванню технічного лючка. Через 2 дні публікації з відпочинку обриваються. Але що це були за 2 дні? 2 доби проживання у цьому готелі сім'єю коштують 90 тисяч гривень. Якщо вам цікаво на біса їздити між занзібарськими готелями, до речі, поставте на паузу і напишіть свій варіант відповіді у коментарі. То, здається, у готелі з цінником у 30 тисяч на добу були недостатньо хороші сніданки, а от у готелі за 45 тисяч за добу вже більш-менш норм. 5 днів погано їсти за ось такі гроші. Наші співчуття. Новий рік минув, а Арістови знов за кордоном, у Лісабоні. Допомогла визначити місце зупинки подружжя панорамна зйомка Арістової з балкона номера. З нього відкривається вид на річку Тежу. Видно будівлю круїзного терміналу Роша до Конте де Обідос. Трохи блукаємо Google Street View і бачимо будівлю з куполом, як у сторіс дружини нардепа. Повертаємо і опиняємося біля воріт готелю у Лісіпо Лапа Пелесі. Аби не було сумнівів, що це саме він, порівняємо кадри з інсти Арістової та Google фото з готелю номера. Так, це воно. Готель побудували у 19 столітті. Він розташований на вершині мальовничого пагорба і оточений субтропічним садом. Тут великий спа-центр, відкритий та критий басейни. Номер з видом на річку коштує трохи більше 15 тисяч гривень за ніч. Фотки з цього готелю дружина нардепа виставляла упродовж 3 днів. Заслугу Арістова породіли, черга радіти за слугу Миколу Тищенка. Перенесімося зі Старої Європи у Західну Азію. Дубай. Тут проводились зимові канікули родина нардепа Тищенка. Жили у готелі Address Beach Resort. Ми його знайшли по краєвидам на фоні дружини нардепа на цьому фото та по емблемах на дверях тут. А потім помітили оці коментарі. Хтось із читачів пізнав готель, а дружина Тищенка підтвердила, що це він. Розташований Address Beach Resort на березі Перської затоки, а ще красномовніше про нього скаже мінімальна ціна проживання. Доба для 2 дорослих та дитини коштує під 30 тисяч гривень. Приїхала родина нардепа у Емірати перед Новим роком, згідно цього фото. На ньому сумочка дружини нардепа, а це Прада за понад 50 тисяч гривень, лежить на стільці, спинка якого складається з 3 вертикальних подушок. Схожі стільці можна побачити на фото з Address Beach Resort. А тепер те, що нас насправді вразило найбільше. Фоточки з готелю родина Тищенка постала з 30 грудня по 19 січня. Схоже, що весь цей час депутатська родина була на відпочинку. 3 тижні відпочинку. Це через що Тищенко так втомився. Хоча, якщо вся рада не працювала навіть під тривожні новини від західних розвиток, то чого Тищенко мав бути винятком? Напишіть у коментарі, скільки зазвичай тривають ваші відпустки, а я поки розповім, скільки мали коштувати ті 3 тижні Тищенка.
За цінами готелю пожити у ньому 3 тижні – це майже 600 тисяч гривень. І звісно, нардеп не подав декларацію про витрати на свята. Мабуть, щоб не лякати виборців. А я навіть знаю, як він може із цього викрутитись. В таких випадках політики зазвичай кажуть, що платила дружина. Так вони ніби з себе відповідальність знімають і декларацію подавати не мусять. Зеленського теж в Оман перша леді возила нібито. А якщо президенту можна так викручуватись, то і куму голови президентського офісу, певно, теж. О, до речі, запрошуємо вас проголосувати за варіант майбутнього виправдання Тищенка у YouTube-спільноті. Від готелів перейдемо до альтернативних розваг – тачок. Нардеп Артем Дмитрук був у президентській фракції, потім перебіг до Разумкова, а зараз нічийний. Не тому, що хотів піти від Разумкова, а тому, що відзначився дебошем в Одесі. Так от, Дмитрук щоденно публікує десятки сторіс про своє повсякдення і політичну діяльність. І якщо вимкнути звук та вивчати деталі відео, можна побачити, як сильно відрізняється його реальне життя від політичної обгортки. Приміром, минулого року Дмитрук демонстративно приїхав під Раду на копійці, але у повсякденному житті, судячи з інсти, він користується аж ніяк не радянськими автівками. Нещодавно у його сторіс ми помітили кросовер. Деталі вказують, що нардеп сидить за кермом Hyundai Santa Fe 3-го покоління. На вторинному ринку найдешевші автівки цієї моделі та покоління стартують з 400 тисяч гривень. А до цього ми помічали його на мотоциклах, на Volkswagen Transporter, Hyundai Genesis і Mercedes-Benz G55. Гелік, до речі, раніше належав ексклюзі Дубінському. Більшості з переліченого у декларації Дмитрука не було. І коли ми запитали нардепа про цей автопарк, він чогось взагалі почав спростовувати, що він їздить за кермом у відео із власних сторіс. Меня может подвозить товарищ часто. Так, а коли ви за кермом? Определить, был я за кермом или нет, невозможно. Ну чого? По Що? положенню камери під час зйомки, по тому, як ви сидите. в Это автомобілі. предположение. А після виходу нашого матеріалу він визнав, що використовує транспортер, Genesis та гелік. І сказав, що все це належить друзям, а вони просто дають йому покататися. А ще потім задекларував придбання Genesis'у, так що, може, дочекаємось і решту тачок задекларує. Ще один нардеп від «Слуг» Кирило Нестеренко. Поки нікуди не перебігав, але теж любить посвітити різними тачками в інсті, переважно тачками не з декларації. Бо в декларації у нього колекція якогось ретро-транспорту. 13-річний Volkswagen Multivan, 50-річна копійка, 30-річний мотоцикл Honda. Байк він ніби придбав за 5 тисяч гривень. О, до речі, мотоцикл є і в його інсті. І здається, депутат Нестеренко не дуже щиро задекларував його вартість. Це кастомний байк. Ми знайшли оголошення про його продаж у мережі. У тому, що це саме він, можна впевнитись по окремим деталям та навіть по кришкам. Так от, продавали його у 20 разів дорожче, ніж вказав Нестеренко у декларації. А ще Нестеренко викладав відео за кермом 2 автівок, цього разу не з декларації. Ось тут він сидить у Mercedes-Benz Є-класу 3-го покоління. На це вказує форма плафону заднього світильника. Такі на вторинному ринку коштують від $6 тисяч. Так, авто не дороге, але значно дорожче за єдиний седан ВАЗ з декларації нардепа. А на цьому відео нардеп вже за кермом більш нового німця BMW X2, а це десь 28 тисяч баксів. Авто можна ідентифікувати по формі задніх підголовників, строчці сидінь, а також розташуванню механізму паску безпеки для середнього заднього пасажира. Ще один нардеп від «Слуги народу» – Богдан Торохтій. У нас є трохи питань до його декларації, але зараз не про них. Ми помітили, що нардеп змінив статус у соцмережах на одружений. А оскільки дружина в нього непроста, заздалегідь зафіксуємо, що має з'явитися у його річній декларації у зв'язку із цим. Обраниця депутата – колишня радниця екс-міністра інфраструктури Аліна Левченко. Світить у соцмережах такою кількістю майна, що перерахувати все по пам'яті реально важко. У інстаграмі можна зустріти фото та відео з такими автомобілями. Седан Mercedes-Maybach попереднього покоління, Range Rover Sport, новий Гелендваген, Toyota Land Cruiser 200, Mercedes-Benz GLC, Ferrari 458 Італія, декілька Mercedes-Benz S-класу передостаннього покоління і безліч інших. Ці автівки світилися у її інстаграмі у різні роки, тож, можливо, не всі з них вона використовує зараз. Але реєстр каже, що у цей час вона володіє Range Rover Sport, а інста, що часто використовує і Mercedes-Maybach. Ну і коштовних прикрас з одягом та аксесуарами у Левченко не менше. Ось найяскравіше, що показує інста. Каблучки на майже 70 тисяч євро. До речі, ось це Левченко називає обручкою. Одягнула її, цитую, одна людина у день їхнього весілля з нардепом Торохтієм. І тут одне з двох. Або політик придбав обручку і не задекларував 20 тисяч євро витрат, або він лише її майстерно вдягнув.
Сумочка за 60 тисяч євро. Браслет Гайдамак Снейк десь за 20 тисяч доларів. Шуба 9 тисяч євро. Червона нитка безцінна. Тут варто уточнити, до статків Левченко у нас немає претензій. Вона донька футбольного тренера, бізнесвумен і навіть голова наглядової ради у Державному центрі сертифікації та експертизи насіння і садивного матеріалу. Так таки існує. Просто намагаємося допомогти депутату із майбутнім декларуванням. Який, власне, висновок з усього цього можна зробити? В університеті Поплавського відкрили факультет Тіктоку, а у НАБУ та НАЗК, напевно, варто відкрити департамент Інстаграму, який копатиме соцмережі політиків і їх родичів. Там реально багато чого цікавого і відсутнього в деклараціях теж. А вам дякую, якщо додивилися аж сюди. Поставте лайк цьому відео і перевірте, будь ласка, підписку на цей канал. Так, ну що ж, сподіваюсь, Вадим протримається і ми не знайдемо його раптом в якомусь ашрамі, зануреному споглядання пупка. Бо ніде так вільно не почуваються, як в соцмережах. І хтось, тобто ми, маємо за цим слідкувати. До зустрічі!